Шановні друзі-волонтери, зараз знову будемо вам дякувати за подарунки, які ви нам робите, і взагалі за те, що ви повністю забезпечуєте, мабуть, всі воюючі підрозділи України. От в даному разі, в першу чергу, хочеться подякувати фонду, який називається «Єдність та підтримка». Значить, цей фонд нам прислав хімічні грілки для рук. Дуже багато, дуже класні грілки, отакі. От. Нам прислали 6 мобільних телефонів, ось таких. Нам прислали ось такий акумулятор, з допомогою якого можна заряджати мобільні телефони, коли світла немає. Також нам прислали планшет для артилерійських розрахунків, для навігації і так далі. Зараз не можу його тут показати, тому що він на завданні з нашим командиром. Але вже є фото, і я так думаю, що я фото просто накладу на це відео, щоб ви побачили, як ми працюємо з планшетом. І також ми хочемо подякувати колективу Національного університету технології та дизайну, які нам прислали дуже багато, дуже класних теплих ковдр. Так, де у нас ковдри? Покажи. От такі у нас ковдри. Їх дуже багато, дякуємо. І також постільну білизну. Так. Значить, також ми дякуємо, дякуємо Володимиру Костенку і його дружині, а також дітям і вчителям київських шкіл. Номери 197, 206, 13 і 287, які вони нам прислали. Отакі дуже класні, дуже хороші чехли. У кого є ножик, відкрийте, хлопці. Я тільки-тільки забрала з нової пошти, ми ще навіть їх не дивилися. От щоб дітям було приємно, при вас ми їх відкриємо і подивимо. Що ж нам таке класне прислали? Зимові, маскувальні, супер. Для розвідки буде прекрасно. Ось такі класні чобли на спальні. Це шик. Дуже вам дякую, шановні. Спасибі. Ні, це реально дуже класна річ. Так, також нам нещодавно через нашого кулеметника з Білої церкви волонтер на ім'я Орес передав 2 бронежилети. Але вони теж зараз з хлопцями на завданні. Дасть Бог, скоро туди поїду, сфотографую, будуть фото. Так. Нікого не забули? Якщо когось забули, то вибачайте. Запишемо ще одне відео. Спасибі вам величезне, друзі. Без вас нам ніяк, а ми вас захищаємо. Спасибі, слава Україні! Героям слава!